вітаю лицарським привітом. До вас прибув я крізь віки. Отож скажіть мені, яке зараз століття? 2001. А рік який? 2016. А місто це яке? Надвір'я. Я ж тебе випадково занесла машина часу. Може, твої нащадки сьогодні дізнаються про княжіння київських князів? А якого ти родича? Княжого ти родича? Звідки? З якого століття ти будеш? Я князь, я Володимир. Я князя Святослава, син Рюриковичі мій. Ми. Та десь мій слуга, мій вірний зброєносець, згубився десь у плині часу. Отож, підходь до мене. Буду шукати працювати. Знімай накидку. Знімай мій плащ. І шолом тримай мій бойовий. І рукавички, бо зима. Отож, родився я в палатах царських у древньому Києві, стольнім граді Київської Русі. Батько мій, князь Святослав, весь час проводив у походах, тому я його мало знаю, але він мені передав свій дух бойовий. Мати моя, славна полонянка, дочка древлянського князя Мала, Малуша, була наложницею моєї бабусі Ольги. Сам я з юних літ почав княжити в Новгороді, але коли батько мій загинув, прийшлося вступити в війну між братами і завоювати київський престол. З цим мечем я князем став. Навіть позбив у Києві пантеон богів. Та приходили різні, і болгари розказували про свої закони, і жиди про свої закони, і візантійці розказували про свою віру. Тож послав я своїх слуг розвідати про різні віри, яку ж прийняти. Сподобалася візантійська віра християнська з її церквами пишними. І охрестився я, і одружився на християнці.